Мандри, що змінили все їхнє життя. Ми й далі розповідаємо вам про подружжя музикантів, що кинули виклик небайдужій подорожі. На велосипедах вони об'їхали з десяток країн, перетнули екватор і все, аби в світі знали про Україну. І вже коли до фінішу лишались зовсім трохи, дізналися, в них буде дитина. Але попри це не спинилися. Проте в їхнього ще ненародженого сина були зовсім інші плани. Ірина Стороженко далі. Об'їхали пів земної кулі на велосипедах. 13 країн, 16 місяців і 25 тисяч кілометрів. Ми змокли до ниточки. Зараз близько 0 градусів. Ми вперше перетнули екватор. Ми вмираємо. Мандрівні музиканти, відчайдушні фолькнери, нарешті фінішують. А попід горою яром долиною ветерію. Нас очікується поповнення. Та радість очікування нового життя обертається для них найскладнішим випробуванням. Момент очікування завжди тривожний, зазвичай, бо ти не знаєш, що буде. Позаду сміливих мандрівників Ярини та Володі вже 12 країн. На велосипедах, проїхавши через найбільший в світі материк, фолькнери дістаються екватора. Індонезія – передостання точка маршруту. І тут є райський куточок на землі – Балі. Та для наших героїв він виявився зовсім не раєм. Реальність трошки інакша, реальність – треш на дорогах, сміття довкола, бідося і всяке таке. А такий собі трошечки рай, можливо, є в супервишуканих готелях, але ціни там ух. Тому найбільшою розрадою за весь час на чужині стає ось ця зустріч. У мене зараз такий хвилюючий момент, бо за кілька хвилин має прибути сюди на Балі моя мама. Вона приїхала, прилетіла до нас в Лоді в гості. От ми не бачилися рік і сьогодні за кілька хвилин знову побачимося. Сподіваюсь, буде без сліз. Чайдушна від природи, загартована подорожнім життям та найнебезпечнішими випробуваннями. Ярина намагається триматися мужньо, але це на силу вдається. До нас прилетіла мама. Всі плачуть. На тлі дивовижних краєвидів фолькнери записують черговий кліп. Мене почало страшенно нудити. Мені закралася думка в голову, що, можливо, в моєму животі хтось з'явився. Ми з Володією зробили тест на вагітність, і він підтвердив мої здогадки. Ми тоді дуже зраділи. Закоханих, молодих, здорових та відчайдушних мандрівників переривати ані вагітності, ані подорожі, навіть думки не виникло. Ми були щасливі, тому що це продовження нашого роду, це велика радість. Затяті мандрівники поїхали далі Індонезію, завершити тут свою справу, на кожному куті розповідати про Україну. You know Україна or Ukraine? Україна! You know, in the world they know Ukraine. But originally in Україна we say Україна. Та показувати, яка вона прекрасна через народну пісню. А також вчити тому, що вміють самі. На їхньому українському прапорі вже немає місця для підписів. Ми з Володією виконали свою місію і донесли людям, ті, які не знають нічого про Україну, хоч трішечки про нашу прекрасну батьківщину. Про наших музик-велосипедистів вже навіть пишуть місцеві газети. Беруть газету, такі, вони приносять нам мешки. Тут уже стаття про нас. Які з'явилися в місті.
Салам. Салам. Коротше, не стали звіздами в Україні до цієї мандрівки, так позвіздимося в подорожі. Триває 10-й тиждень вагітності, та все ж чіткого усвідомлення, що зародилося нове життя, ще не було. Позаду рік експедиції, попереду лише остання точка подорожі – Австралія. Візи зроблені, квитки куплені. На іншому материкові наших українців місцеві аборигени зустрічають радо, на відміну від природи. Вона випробовує намітність зливами та нелюдською спекою. Нема сенсу їхати через ту грьобану пустелю, тому що тут 42 ми вмираємо, тут є дерева, а там буде плюс 45 без дерева і без жодної душі в 200-300 кілометрів. І нічого там цікавого нема. І мухи. Вибачте. Де он стопає машину? Розважає та радує екзотичними тваринами. В Австралії таки надзвичайна природа, все дуже таке, я не знаю, нема слів, щоб висловитися. Їхати тут навіть вагітній Ярині у задоволення. Цю країну вони називають велосипедним раєм через дороги та умови для мандрівників. Це були ранні терміни, тобто живота великого не було. Відповідно, ми почали трошки менше їхати, а в спеку ми однозначно не їхали. Тобто більше відпочивали і, ну, мається на увазі, там спали 10 годин вночі, а не 6 чи 7. І врешті-решт фолькнери урочисто фінішують у Сіднеї, де на них вже чекають діаспоряни із хлібом сіллю. Ще не вмерла України ні слава, ні такої зустрічі Ярині стає ком у горлі. Увесь час по вулицях світу співала вона. І ось нарешті співають для неї. Слава Україні! Героям слава! Саме на фініші їхні друзі та фанати дізнаються про те, що фолькнерів буде троє. В нас очікується поповнення. Подолано ще один екватор. Ярина на 5-му місяці вагітності. Обстежується. З малюком все добре, вагітність протікає легко. В Австралії, полишивши велосипеди, фолькнери дознімають останній кліп. Ти одна нота співаєш? Так. А ти не хочеш щось більше таке? Так. Ярина почувається чудово, але з'являється погане передчуття. Знаєш, це момент очікування. А момент очікування завжди тривожний. Зазвичай. Бо ти не знаєш, що буде. В репетиціях минає півтора місяці від фінішу. Лишається 2 дні до відльоту. Вони планують зняти останні кадри із животиком. І стається непоправне. Що сталося з Яриною та її малюком? За чиє життя будуть боротися австралійські лікарі? Дізнаєтеся вже завтра у «Вікнах». Ще 2 сантиметри почнуться пологи. Ірина Стороженко, Анна Суряднова та Віталій Кікоть. Програма «Вікна» СТБ.